шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз коротенький відосик про те, як ми сушимо і що в нас з урожаєм, звісно, ще без вісов, з цього шматочка нашого городу. Давайте зразу коротенька відповідь на питання по поводу комбайну Мороза. Дехто питав, чи можу я за ним там 0,5 га обробити. Народ, я вам скажу так, ви неправильно ставите питання. Ви ним обробите, це ви не переживайте. Розумійте одно, оця штука має дорівнювати ось ці штуці. Обробити ви обробите запросто, де його сушити. Нам цього було мало. О, хтось сказав, що ти його не висушиш, бо душі, всі діла. Ну, по факту, це вже друга партія. Зараз ми її будемо закидати на горище. Ці ще мокрі, ми їх тільки вчора дотеребили. Це висохші. По поводу сушилок. Сітка, кілки і поверх обична струїтельна. На той рік в планах робити їх в 3 етажа. Тобто, так як є, тільки ще один і ще один. І накривати, щоб не переживати про дощ. Ну, зараз вам покажемо, як ми їх закидаємо на горище. І потім в кінці будете бачити, що в нас там на горі робиться. Погнали! Так, дивіться, як зайнято висохло. Бачите, не знаю, чи вам передасть, ну, на дворі вони вже сухі, зараз тільки їх закинемо на горище, і ще там недобрих недільки три будуть сухнути. А так, тут, бачите, повністю сухенькі, це вони сохли тиждень. Грубо говоря, 3 дні були повністю під пленкою, тільки вітер їх обдував, бо дощі гатили, а потім стали вже на сонці сохнути. Ну тут ще треба подумати, що краще, сонце чи вітер. Бо на вітру, як на мене, то воно набагато краще обдувається. Отак от зараз побачимо, що в нас буде там далі. Так, народ, значить, вертаємося знову до сушок. Всьої ми вже забрали, закинули на гору. Тут остається у нас тільки ось це. Насіння сохнути. Ну, 2-3 дня і воно тут теж висохне, і його вже заберемо наверх. Вертаємося до сушок. Звичайна сітка, зверху строїтельна. Патаки, верніше рейки, як бортики. І кілки вбиті в землю. Все. Все елементарно просто, швидко. Зараз це все розбереться і буде вільна площа. В планах на наступний рік, грубо говоря, така ж сама конструкція, тільки вона буде під накриттям. Їх буде дві штуки, тобто як тут, одна і друга. От одна така буде, 30 см ще одна, знов 30 см ще одна. Можна цю навіть буде отаку опустити і втулити їх 4 штуки. Суть яка, буде все під накриттям і буде продуватися вітром. Збоку буде зроблена отака пленка, на ніч закривається, на день відкривається, йде дощ, закрилося. В чому ще фішка, дивіться. З города, коли дув вітер, ця пленка, наприклад, підкатувалася. Ця пленка на цьому опускалась донизу. І коли воно продувало, то тут насіння сохло набагато швидше, ніж тут. Просто вітер впирався і видував звідси через верх. І все. Саме елементарно зробити, ну ми потратились на що? Тільки на цю сітку, щоб в нас її не було. Вся інша в нас була. І підкреслюю, хто задумується і купує собі комбайн, то кажу, ви не ставте питання, чи комбайн зможе обробити цей, наприклад, кусок за день. Ви ставте питання, де будете сушити. Комбайн обробить 2 таких куска за день. Сушити де? От в чому проблема. Тому що ви його намолотили,
а потім його десь треба діти. А учитывая, що ми сушимо шеї під небом, його треба діти так, щоб і накрити, щоб воно не поцвіло, не погнило і висохло. Тепер давайте йдемо на горище. Так, дивіться. Це урожай, виходить, цей, що ми саме перший зібрали. Дивіться, вітер задуває на горищі. Ну, видно, що воно що лушиться. Воно ще так тут полежить, мабуть, тижня 2-3. Потім ми його всеньки, так же саме, як то, яке зараз там висить, лежить, зараз теж побачите. Потім ми його все в мішки. Так, тепер давайте суть яка. Коври дорого-багато розстелили, на нього розложили. Тут тільки відкриваються двері. Оп, секундочку. Пролізти гарно. Дивіться, суть яка. Відкриваються двері, щоб воно тільки його тут продувало, хоча тут криша шифера, то вітер і так гуляє добре. Рано і ввечері воно все перемішується. Бачите? Ну, слою тут який? Сантиметра 4. Десь так. Десь більше, десь менше. Ну, фішка вся така, що воно тут і постійно продувається. Все. Воно собі, естественно, сохне, тому що кажу, в чому може бути прикол? Знаєте, як деякі строїтелі роблять? Взяли вам стіну, зашпаклювали, особливо, наприклад, потолок. І треба йому за тиждень вам його зробити. Налажувати багато, він зробив один слой, влупив на ніч вам що? Каміна масляного, він нагрівся, вроді би підсохло, він давай вам ліпити слідуючий, виравнюючий. А по суті виходить що? Воно всередині ще буде мокре. І потім оси потолок буде відпадати к дідьку. То ж саме з зернятком. Може на цих сушарках, я не знаю, звісно, газових, але після них, я думаю, все одно треба насіння десь розстеляти, щоб воно далі собі підсихало. Бо снаружи може бути сухе, але всередині воно буде ще мокре. Єсть. Хто в курсі, підскажіть. Так, не знаю, чи буде видно, але дивлюсь на телефоні, вроді би видно. Одне. Далі. Друге. І третє. У нас воно так пофасовано, як ми його закидали грубками, щоб його не змішати і кожну в отдельності взяти, потім зложити. Крім того, тогорішнє насіння, це ми з цього насіння садили наш урожай. І ще наші потопельники лежать. Ну, давайте потопельники. Хто що скаже? Ну, дивіться, вони тут лежать, потім візьмемо їх, продуємо. Потопельники підуть чисто перекупщикам. І, мабуть, тим перекупщикам, які їздять попід хату. Скільки вони скажуть, стільки віддамо, а там буде видно. Що стосується продажі насіння, кажу, насіння продавати на посівний матеріал буду. Ну, перед тим я його досушу, щоб воно було сухеньке. Пофасую по мішочках, зважу, куплю сім-карточку для цих ділов і будемо з вами контактувати. Ну, по факту, дивіться, буде отаке насіння тогорішнє і цьогорішнє. Пізніше зважу, скажу, скільки у нас вийшло, що по площі зібрати, що в кілограмах, скільки це було. Ну, отак. Отак воно виглядає. Все, чекає своєї черги. Кажу, треба йому ще дати хоча б тижня 3 вистояти. Ну і інше ось тут. Тому що можна було б мішки зібрати, але боїмося. Не дай Бог, і почне десь прийти, не будемо бачити. А це, кажу, рано-вечір мішаємо, і все нормально. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.